Всім привіт! Продовжимо виживати на нічийних землях на фермі мого діда. Сьогоднішня задача наша буде якось купити сівалку, не знаю яку, буду довго, мабуть, дивитися, яку саме взяти. Ну, але перед цим, мабуть, треба заробити трохи грошей і забрати всю нашу техніку із поля, яке ми орали. Ну і потім, можливо, я до ДТ-75 підчеплю привода, щоб колоди тягати, трошки потягаю колоди, як обично. Після того вже їх продам і буде трохи більше грошей, за які можна буде купити якусь сівалочку. Сівалку буду я МТЗом тягати нашим без кабіни, тому як ДТ-шка вона, ну просто ви бачили, вона їде як на місці, дуже маленька швидкість, вона дуже ламається сильно, в общем, невигідний такий собі трактор, хоча тягне він дуже непогано. Ну, але все одно будемо МТЗом це робити. В общем, буду подивлюсь, які сівалки є. Ну і коротше, і щось буде треба починати сіяти на нашому тому полі. Ось те, що я планую зробити. Ви дивіться відео до кінця. Гарного вам перегляду і дякую. Підписуйтеся ще також. І от пальці вгору ставте. Це мені допоможе.